Пристрасті навколо регіональної торгово-промислової палати Миколаївської області не вщухають. Протягом двох тижнів діючий президент палати встиг стати екс-керівником за рішенням суду і поновитися на посаді рішенням загальних зборів РТПП. Про перебіг зібрання – наш перший сюжет. Сергій Власенко, нещодавно поновлений на посаді президента палати рішенням суду, довгий час заявляв членам РТПП та усім присутнім про незаконність запланованих зборів. Водночас ініціатори засідання посилалися на статут організації, згідно з яким збори скликаються на вимогу не менш ніж п'ятої частини членів палати. За збори цього разу висловилися, мовляв, майже половина. Сергій Власенко, наполягаючи на нелегітимності зібрання, тим не менш вимагав пропустити до зали групу членів палати. Як зазначили члени РТПП зі стажем, це ті, кого він прийняв до лав організації протягом останніх двох тижнів. Міліція стежила за тим, аби до зали не потрапили ті, кого там не чекали ініціатори проведення зборів. Тому правоохоронці чули на свою адресу звинувачення у протиправних діях з боку Сергія Власенка та його супутників. Те ж саме чули і представники Торгово-промислової палати України, запрошені на зібрання. Спостерігали і намагались помирити сторони народні депутати, які завітали на захід – Олександр Жолобецький та Андрій Ведатурський. Я заявляю официально, как президент торгово-промышленной палаты Николаевской области, о том, что сегодня происходит рейдерский захват, реальный, настоящий рейдерский захват, с помощью должностного лица Михаила Ивановича Непрана, первого заместителя или первого вице-президента палаты Украины. Зрештою, на годину пізніше, ніж планувалося, але загальні збори РТПП Миколаївської області таки розпочалися. Їх учасники намагалися чітко витримати всі процедурні норми, усвідомлюючи, що нові судові позови цілком імовірні. Довго шукали гідні формулювання для голосувань і таки знайшли те, що отримало майже одностайну підтримку. Збори підтвердили рішення від 17 лютого 2012 року. Таким чином, повноваження Сергія Власенка як президента палати припинили, а Ігоря Катвалюка підтвердили. Я обіцяю вам, що і в дальнейшому при вашій підтримці я буду робити все на благо як торгово-промислової палати, так і її членів, і для розвитку всього нашого регіону. Дякую за підтримку. Минулого тижня відбувся візит представницької делегації на чолі з головою Миколаївської облдержадміністрації до Аджарії. В рамках робочої поїздки було підписано меморандум про співробітництво між Миколаївщиною та Грузинською республікою. Також очільник нашої області відвідав міжнародний інвестиційний форум «Батумі-2015». З подробицями Наталя Якобсон. Миколаївщина готова поставляти в Грузію продукти харчування. Про це губернатор заявив під час спілкування з журналістами Автономної Республіки Аджарія в Батумі у ході відкритого міжнародного інвестиційного форуму «Батумі-2015». Впечатляют цифры, статистика вот, и инвестиционного климата, вот, свободного такого, знаете, климата для инвесторов, которые могут приходить, которые могут рассматривать, не будет противостояния со стороны власти. И это подтверждает правительство Грузии, правительство Аджарии. Вот, и когда говорят об инвестициях в сотни миллионов долларов, то, конечно, нашей стороне необходимо перенимать опыт. Очільник області розповів, що миколаївські підприємці зацікавлені у створенні логістичних центрів та терміналів в області. Також в Миколаївщину бажано залучати інвестиції для розвитку аграрного сектору. Все, что связано с продуктами питания, мы готовы и предоставить информацию и представительство наших компаний, которые могли бы поставлять продукты питания в Грузию, в Аджарию. Вот, и в этом тоже есть заинтересованность. Мы готовы также рассматривать вопрос о строительстве небольшого завода маслоэкстракционного для разлива подсолнечного масла, потому что Николаевская область и в целом Украина является одним из лидеров по производству масляничної продукції і експортуванню. Вадим Мєріков переконаний, що у нашої області великий потенціал, але багато над чим слід працювати. Нам необходимо себя презентовать, нам также необходимы знакомства и инвесторы, которые могут прийти в Украину. Мы взаимное у нас общение и взаимная такая передача информации, как грузинской стороне, так и мы получаем от грузинской стороны дополнительную информацию, которая бы могла нам идти на пользу.
Губернатор Миколаївщини також зустрівся з головою Верховної Ради Автономної Аджарської Республіки Автанділом Берідзе, котрий відзначив важливість підписання угоди між Аджарією та Миколаївською областю. Він переконаний, що це дасть можливість реалізувати цілий ряд цікавих та корисних проєктів. Він розповів, що Аджарія успішно співпрацює з багатьма областями України. Під час зустрічі обговорили і питання співробітництва в економічній та агропромисловій сфері. Автанділ Берідзе подарував миколаївській делегації прапор Аджарії. Примітно, що в день приїзду делегації біля Верховної Ради Республіки було піднято український прапор. Кожну третю суботу вересня в Україні відзначається День винахідника і раціоналізатора. Саме ці люди з неординарним мисленням завдяки своїм винаходам без перебільшення створюють світ навколо нас. День винахідника і раціоналізатора об'єднує людей різних професій і спеціальностей, але всі вони обов'язково наділені рідкісним даром творчості, почуттям нового, умінням розширити межі звичного і вийти за рамки стереотипів. Про таких людей розповідає Олена Міщенко. Історія цього свята бере свій початок у 1957 році як альтернатива Нобелівській премії. У Радянському Союзі щорічно 25 червня Академія наук СРСР вибирала кращі винаходи і вручала державні нагороди та премії. Після розпаду СРСР одні пострадянські республіки скасували його, а інші стали відзначати в різні дні. В Україні День винахідника і раціоналізатора був оголошений офіційним святом у 1994 році. На сьогодні в нашій державі через різні причини патентується не так багато винаходів, як хотілося, та й в життя втілюється не така вже й суттєва їх частка. За рік Державною службою інтелектуальної власності видається лише 10 тисяч патентів. Однак ані відсутність коштів, ані інші чинники не зупиняють цих непосидючих людей, яких часто не розуміють навіть у власній родині. Олексій Павлович Попов очолює кафедру в Національному кораблебудівному університеті. У його науковому доробку 490 праць, 4 книги, 38 праць на рівні винаходів. Під його керівництвом захистились 2 доктори наук та 6 кандидатів технічних наук. Його спрямування – механіка. На жаль, винаходи здебільшого затребувані за кордоном, але винахідника та його студентів це не зупиняє. До речі, НУК зараз активно підтримує студентів у бажанні отримувати патенти на свої розробки. Нигде в Украине, ни в России, ни в Японии, ни в Европе больше студенты пишут патенты на изобретения. Это я считаю, ну, если бы я Тошенко, я оканчивал, когда-то прошел этот курс, я первое авторское свидетельство полгода бы не возился. Надо было то узнать, и то, и то, и то, и то. А тут у ребятишек есть. Да, ребята часто участвовали у меня в конкурсах всіх мастей. Саме такі конкурси виявляють не тільки талановитих науковців, а й вдалі рішення нагальних питань. Винахідники ніколи не стояли осторонь від проблем суспільства. На сьогодні основний акцент робиться на запровадженні нових розробок в різних галузі промисловості, енергетики. Ми зараз більшу частину працювали до останнього часу, зараз ще продовжуємо в області автономної електроенергетики. С чем это связано? Ну, во-первых, это связано с тем, что, например, в Западной Украине, задача – это экономия энергоресурсов. Вот в Западной Украине строят маленькие электростанции, вот как у нас в Вознесенске, например, там, когда-то была там небольшая электростанция, она, может быть, по меркам больших, ну, никудышняя, там 100 киловатт, там 200 киловатт и так далее. Но, тем не менее, она обеспечивает какие-то районы и тому подобное. Многие предприятия имеют свою автономную систему электроснабжения. Талановита особистість проявить свої здібності у різних галузях. А спілкування з миколаївськими винахідниками довело, що інженери – творчі люди не тільки в своїй царині, і їм доступна не тільки суха мова цифр і формул. Своє ставлення до науки виражають поетичними рядками. То виден світ – то наползает тень. В науке путь извилистый и трудный, и праздник не бывает каждый день, его трудом выращивают будни. На Миколаївщині відзначили учасників регіонального етапу всеукраїнського конкурсу якості продукції, товарів, робіт та послуг «100 кращих товарів України» у 2015 році. Нагородження переможців відбулось в рамках заходів з нагоди 78-річчя Миколаївської області.
Конкурс «100 кращих товарів України» проводиться у два етапи – на регіональному та загальнодержавному рівнях. Головний організатор – державне підприємство, Український науково-дослідний і навчальний центр проблем стандартизації, сертифікації та якості. У Миколаївській області його представляє Миколаївський науково-виробничий центр стандартизації, метрології та сертифікації. Наши производители очень активно участвовали в проведении этого конкурса. В этом году представлено 38 видов продукции на конкурс от 37 предприятий. Это свидетельствует о том, что у нашей области есть очень большой потенциал экономический, и наши предприятия стремятся выпускать качественную, конкурентно способную, нужную и востребованную для потребителя продукцию. На загальнодержавному рівні Миколаївщину представлятимуть 4 підприємства. Серед них і товариство «Спортана», яке займається виготовленням дитячих ігрових майданчиків, розважальних та розвиваючих комплексів різного рівня. Наша продукция делается исключительно из высококачественных материалов, потому как мы работаем для детей. Это, если краска, это должна быть лучшая краска. Если материалы из дерева, это высококачественное дерево, то есть никакой химии, все натуральное. Багато років поспіль товариство «Лакомка» радує своїх прихильників солодощами високої якості. Представники підприємства вважають, що подібні конкурси важливі для суспільства, адже люди мають можливість напряму поспілкуватись з виробником. Цей конкурс дозволяє нашому підприємству і іншим підприємствам показати свою продукцію. То есть пока быть более конкурентоспособными, потому что участие в таких конкурсах позволяет нашим потребителям, нашим жителям города, если региональный этап, посмотреть на качественную продукцию, посмотреть на качественные услуги, которые предоставляют наши местные производители и другие предприятия. На конкурсі також були представлені дитячі малюнки під гаслом «Я хочу жити у якісному світі». Діти різного віку намалювали своє ставлення до сучасної промислової та харчової галузей. Всіх учасників регіонального етапу конкурсу було нагороджено почесними відзнаками.